коли в наше місто прийшла війна, ну, ми дуже перелякалися, тому що це було несподівано. Ну, ми не вірили в те, що може бути війна. Було дуже не по собі. І життя змінилося зовсім. Ми сіли в машину, забрали батьків, дітей, документи, собаку і виїхали. Найстрашніший момент від початку війни було те, що коли ми їхали, ми просто не знали, куди їхати. Це була зима, 25 лютого. Було дуже страшно, що ми їдемо, не знаємо, куди їхати. Діти були дуже перелякані, особливо маленький, молодший мій син. Йому 9 років буде у цьому році. У 9 листопада йому вже 9 років, а старшому 24 липня було 18 років. Молодшого звати Даніїл, а старшого звати Андрій. Пільги від держави ми отримуємо. Це, ну, насамперед гроші для переселенців, для того, щоб ми могли винаймати житло. Це по 3 тисячі гривень на дітей, це 6 тисяч гривень, і по 2 тисячі на мене та чоловіка. Це, ну, всього це 10 тисяч гривень. Ну, допомога була, гуманітарна допомога. Ми зараз, ну, живемо в церкві у місті Дніпро. Тут і церква допомагає нам гуманітарною допомогою, ЮНІСЕФ допомагали, Червоний Хрест допомагали. Ну, багато, дуже багато допомоги було. Дякуємо всім. Зараз, як я і казала, живемо в церкві, ну, прямо при церкві. Це центральна церква євангельських християн-баптистів у місті Дніпро. Ну, ми не орендуємо, вони просто надали нам житло, допомагають трохи з їжею. Дякувати Богу та цим людям. Ну, потрібна допомога, це скоро вже осінь буде, дітям треба взуття, одяг. Трохи не вистачає на продукти харчування. Хотілося б, ну, більш купувати їм фруктів, творогу, молочного, там щось. Ну, на це, на жаль, ну, не дуже вистачає грошей. Майбутнє України, я бачу, що ми незабаром отримаємо перемогу. Вона буде процвітати, ми будемо щасливі у своїй страні, країні. Я би хотіла, щоб саме ці слова почув увесь світ, що ми любимо свою батьківщину і ми, ну, дуже впевнені в тому, що Україна отримає перемогу. Чого я боюсь більш за все, це втратити моїх рідних і, мабуть, це тільки. Дякую вам.